Українці – працьовитий народ, знає ціну копійки. Втім, все одно минулого року, за даними Світового банку, Україну називали найбіднішою країною Європи. А зараз, коли у світі пандемія, коли люди залишаються без роботи, взагалі виживають як можуть. І здавалося б, малому і середньому бізнесу і так не солодко в такі-то часи. Але від влади, кажуть підприємці, не те, що підтримки, а й розуміння не отримують. Сьогодні під Верховною Радою зібралися підприємці малого і мікробізнесу з усієї України. Вони протестують проти карантину вихідного дня, а також закликають прийняти законопроєкти, що спрямовані на спрощення системи оподаткування. Як все відбувалось? Дивіться далі. Нас закривають і за все платіть. А де брати гроші? Зеленський, де брати гроші? Сьогодні під час пленарного засідання Верховної Ради представники малого та мікробізнесу вийшли на мітинг в урядовому кварталі столиці, перекривши увесь рух. Вони виступають проти касових апаратів для ФОПів. Згідно законопроекту, з 1 січня 2021 року усіх підприємців зобов'яжуть мати касовий апарат. Фіскальні всі касові апарати, які будуть просто рабувати на мене. У мене стільки дрібних позицій, що я їх не можу не врахувати, не пересчитати, не здати в отчет. Мені вже 50 років. Якщо я з 1 січня перестану працювати, то я піду грабувати, бо в мене немає другої справи, мене ніде не беруть на роботу. На мітингу зібралися підприємці переважно малого та мікробізнесу з усієї країни. Вони приїхали сюди відстояти свої права, аби потім не було пізно. У кожного з них своя справа, яка й без того потерпає у такі скрутні часи. Дрібні підприємці вимагають права лишитися на спрощеній системі податкування та закликають не вводити касові апарати. В ході мітингу трапилися сутички зі співробітниками поліції. Ми все видержали, розумієте? Ми не просимо оце все, ми просимо нас не чіпати. Якщо ми платимо податки, які держава нам запровадила, і ми з цим поки справляємося, не чіпайте нас далі. Всі гроші, які в мене було, я вкладав у свій бізнес, а тепер я його треба покинути. Це сказати кожному, кинь свою хату, кинь свій автомобіль і піди. Як? Я не можу. Підприємці СЕІ, ФОПи, також бізнес-об'єднання і асоціації з усієї України стояли під стінами Верховної Ради і пильно спостерігали, аби нардепи не залишали будівлю та виконували свою роботу. У них на плакатах були зазначені номери законопроєктів. Усі вони – про введення щорічного підвищення граничних обсягів доходів для застосування спрощеної системи оподаткування. А також відновлення прав платників єдиного податку не застосовувати реєстратори розрахункових операцій. Юрист пояснив, що буде у разі прийняття цих законопроєктів. Касовий апарат він буде не обов'язковий. Це по-перше, якщо вимоги людей, які сьогодні стоять під Верховною Радою, вони будуть виконані. І по-друге, що зміниться граничний розмір доходів фізичної особи підприємця на спрощеній системі оподаткування, і буде прив'язка до мінімальної заробітної плати на відміну від фіксованої суми, яка є зараз. У фізичному особі підприємця. Є наше правительство, наша Верховна Рада, прекрасна, хоче нам щось допомогти, хай спочатку вони нас запитають, дорогі підприємці, чим вам допомогти, як ви оці всі статки заробляли. Якщо ви хочете нас трогати, дайте нам хорошу роботу, дайте нам якесь майбутнє для наших дітей, для нашого всього. За результатами сьогоднішнього пленарного засідання Верховна Рада України відхилила законопроєкт про відтермінування запровадження касових апаратів для фізичних осіб-підприємців, а також не схвалила відміну карантину вихідного дня. От тільки чи змиряться з таким рішенням малий бізнес – питання. Аліна Гирюш та Микита Мороз. Новини «Правда тут».